Кацапи прозвали, коли приїхали польські жорсткі мінометчики, блядь. Говорит, породейки, говорит, блядь, какие-то минометчики польские нас кроют и кроют, блядь. Це розвідка перехватила розмови росіян, які говорять, що заїхали якісь жорсткі польські мінометчики і не дають типу, їм спокою. Каже, гади обстрілюють, каже, нема спокою одного. А це ми так працюємо, стараємось. Чіського на лівчего польський. Хай живе Україна! Ребята пакуют снаряды. Вот это взрыватели. Вот. Они накручиваются на гильзу, да, правильно? Вот такой, видите, тут больше и меньше робится. Сейчас ребята достают тубуса, гильза и снаряд. Это взрыватель. Сейчас они его будут накручивать. Вот так. Прием. И в коробочку туда. И туда. Кацапов. Привет. По 800 штук в сутки, блин. Це гармата М101 американского производства. Выпущена 42-43 рік. Ну, на свій год, на свій рік дуже гарно працює, дуже швидка скорострільність, 105 калібр, що немаловажно. Добре б'є на 11,5, 11,200 десь. Бистро наведення. Швидке заряджання, швидке комплектування і гарний результат. Отак ми їх і лупашимо з Божою допомогою та з американськими снарядами, з нашими друзями. Будемо гнати їх аж до китайської границі цих росіян.